До нових перемог у Дніпрі провели майстер-клас з практичного використання сучасної техніки та спеціального інструменту, призначеного для швидкого та безпечного порятунку потерпілих в дорожньо-транспортних пригодах та інших надзвичайних ситуаціях. У ньому взяли участь надзвичайники області. Учасники розглядали можливості автомобілів, що додадуть оперативності вогнеборцям під час ліквідації наслідків тої чи іншої біди. До того ж, оновлені машини мають змогу покращити ефективність заходів при пошуку постраждалих та надання невідкладної медичної допомоги при різних обставинах. Також фахівці продемонстрували надзвичайникам послідовність дій при використанні гідравлічного та пневматичного інструменту. Та на спеціальному макеті присутні потренувалися у роботі з транспортними засобами, які потрапили до аварії. У ГУ ДСНС України в Дніпропетровській області кажуть, такі навчання корисні для подальшого. Сьогодні ми в черговий раз проводимо такі навчання спільно з офіцерами фірми «Веберсет». Вважаємо їх надзвичайно необхідними для того, щоб навчитися використовувати це обладнання, використовувати ефективно і своєчасно надавати допомогу громадянам.